Бобринець. Студенти аграрного фахового коледжу вивозять з ангара трактор з культиватором для навчання у полі. Далі – короткий інструктаж з техніки безпеки. Перед запуском ми завжди перевіряємо, який в нас рівень масла. Ось, ну тільки що трактор працював, у нас повинно бути ось по цю поділку. Андрій – студент Бобринецького аграрного фахового коледжу. Однокурсниці Валентині допомагає у навчанні, бо сам вже добре їздить. Тож третєкурсники сьогодні у тандемі. Перед виїздом потрібно перевірити багато систем залізної машини, бо у полі ремонт складніший. Ти прийшов на зміну, заступився, і ти перевіряєш, там, що в тебе є. Може ж різні трактористи сидіть на одному тракторі, і ти дивишся, що залишилося пізньо. Перед тим, як виїхати у поле, одногрупники прямують на трактородром. Там відпрацьовують навички водіння. Тут не проїдеш аби як. Напрям руху один, замість бордюрів – колеса. Валентина справляється філігранно, тож тепер можна виїхати у справжнє поле та зробити культивацію. Сімнадцятирічна Валентина пішла по стопах свого батька, хоче бути трактористкою, але навчається на агронома. Бо в її сім'ї всі працюють із землею. Вважає, що тракторист – це не тільки чоловіча робота. У мене батько тракторист, і я хочу піти по його стопам і також працювати в полі. Мені це подобається. Спочатку було дуже страшно, бо я боялася взагалі руль трогати і так далі. Це було страшно дуже. Ну, потім мені все розповіли, все показали, розказали, і потім це дуже було кльово. Батько за, щоб я отримала права на трактор. Я одна дівчина в сім'ї, в мене брат старший, він також отримав права на трактор, і я також хочу. Однак директор Бобринецького аграрного фахового коледжу Геннадій Піньковський розказує, після повномасштабного великого ажіотажу на набуття робітничої професії тракториста-машиніста саме у дівчат немає. З року в рік ситуація різна, бувають такі роки, що дівчат більше, бувають менше, ну в умовах повномасштабної війни то зменшилася кількість дівчат. В закладі нашому робітнича професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорія 1, це є, вона найдавнішою, можна так сказати. І ми навчаємо не тільки хлопців, а й дівчата виявляють бажання також отримати посвідчення тракториста-машиніста. А це поле біля мальовничого села Карлівка. Вікторія на тракторі готує землю під соняшник, дискує. Жінка має невеличке сімейне фермерське господарство, яке заснував її батько Олександр. Наразі пенсіонеру 82 роки, тож жінці довелось взяти з рук в руки не тільки справи, але й кермо трактора. На 100 гектарах, які поділені порівну із братом, який зараз на фронті, фермерує з 2019 року. Середина квітня. Зараз на даний момент брат мій захищає, скажімо так, свою рідну землю, свою сім'ю, а я працюю за двох, за себе і за нього. Ми вирощуємо зернові культури, в основному пшеницю озиму, бачите, пшеничка озима. Соняшник, зараз готую поле під посів соняшника. І сою, під сою вже поля готові. На питання, чи дійсно чоловіків на полях не вистачає через війну, жінка відповідає з усмішкою. Але це далеко не жарт і навіть не іронія. По нашому селу ті, хто працював раніше, вибрали, пішли всі захищати. А є такі чоловіки, які кажуть, що я не созданий для праці, я созданий для кохання, то тих ті є, але вони. Директорка департаменту агропромислового розвитку ОВА Валерія Фурманова розказала, що критичної складової у браку чоловіків робочих наразі немає. Підкреслює проблему тривалого процесу бронювання чоловіків-аграріїв. Процес бронювання він довго тривалий, тому зараз, навіть не зважаючи на те, що можна збронюватися, ми знаємо, що більшість наших хлопців зараз хлопці-воїни, тому робочих конкретних механізованих кадрів на селі не вистачає. Але це не означає те, що галузь зупинилася. Більш за всього господарства взяли таку практику, що
кадровий резерв, кадри в галузі сільського господарства подорослішали. Йдуть пенсіонери. Найбільша практика, найпопулярніша серед дрібних та середніх господарств, що сам керівник сідає за кермо сільськогосподарської техніки. Зараз активно в суспільстві пропагандується тема, якщо немає чоловіків, то є жінки, які і в селі, в тому числі, можуть їх замінити і в сільському господарстві. Ми зробили невеличке таке дослідження по області, ну, на жаль, таких там вдалих кейсів, щоб жінки там масово пішли в сільське господарство і працювали на тракторах, на сільськогосподарській техніці, мали навички і ремонту, і навички обробітку ґрунту, на жаль, немає. Тож, аби виявити кадрові проблеми гендерного характеру через повномасштабне вторгнення Росії, фахівці Департаменту агропромислового розвитку ОВА разом із Радою сільгосптоваровиробників розробляють соціологічні дослідження. Аби виявити проблему і наслідки залучення жінок до галузі сільського господарства. Тим часом молодь готова працювати на полі, не дивлячись ні на гендерні стереотипи, ні на ворожі обстріли. Таке життя в нас. Потрібно, ну, чоловіків забирає, що наше все покоління, я вважаю, що потрібно, щоб збрали і займалися цим. Ну, а кому робити? Потрібно ж якось хліб вирощувати.